Власні заощадження вирішила передати на допомогу ЗСУ хмельничанка Діна Присліцька. Активістам благодійного фонду «Волонтери Поділля» вона задонатила 10 тисяч гривень. Ті придбали деталі та виготовили один FPV-дрон. Я завжди долучалася, але то по мілочам, там 100-200 таке. От. Потім зібрала всю російську літературу на макулатуру, щоб допомогти Збройним силам. Навіть 36 томів великої медичної енциклопедії не шкода було віддати, а вони такі важкі, по 1,5 кілограма, ради допомоги ЗСУ. І от дрон. FPV-дрон волонтери передали одному з бойових підрозділів Сил оборони. Прикладом для пенсіонерки стала 95-річна львів'янка, яка зібрала таку ж суму під час святкування свого дня народження. Діна Петрівна каже, з початком повномасштабної війни її старший син став на захист України. Воював до того часу, поки не пішов на пенсію. Я дуже переживаю, дуже переймаюся, коли гинуть наші захисники, коли вони стають інвалідами, коли гинуть діти. Плачу разом з тими людьми, які мирні, втрачають все. Діна Присліцька вважає, кожен, хто в тилу, нині має допомагати армії і вже збирає гроші на наступну бойову пташку. Я дивуюся тим багатим людям, які можуть не один дрон, вони можуть мільйон тих дронів подарувати. І я думаю, може з них хтось щось і дарує, але щоб більше людей брали участь в тому, в тій допомозі ЗСУ. Тому що якщо не хочеш свою армію годувати, допомагати їй, то будеш служити в армії агресора. Так що я призиваю всіх, хто може, допомагайте. Чим можете? Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.